Ви дивитесь новини на телеканалі «С+». Вітаю. Сьогодні у випуску: на Донеччині вакцинують дітей та новий чат-бот від поліції. Про це не тільки в матеріалах моїх колег. На Донеччині намітилася невелика тенденція до зменшення завантаженості ліжок з хворими на COVID-19. Про це розповів Олександр Педенко на традиційному брифінгу в Донецькій ОДА. На початку минулого тижня були завантажені біля 83% ліжок, зараз 80%. Якщо ці позитивні зрушення триматимуться декілька днів, то область може перейти в іншу карантинну зону. Між тим, фахівці закликають щепитися. На Донеччину вже прибула вакцина «Модерна». Окрім неї є «Файзер» та «Коронавак». Уже вакциновані майже 1000 дітей у віці від 12 до 18 років. Віком від 12 до 15 – 214 дітей. Першу дозу отримала 165 дітей, другу – 49. У віці 16 до 18 років вакциновано 767 дітей. Першу дозу отримали 533 дитини і другу дозу – 234 дитини. Дві дози вакцини отримали 89% педагогічних і технічних працівників освітніх закладів. Одну дозу – 99%. 288 осіб в області відсторонені від роботи, 114 з них – вчителі. Дошкільні заклади працюють в звичному режимі. На сьогодні повністю працюють, згідно з постановою 1236, пункт 3, 5, 10, яким дозволено працювати в червоній зоні. Ще раз хочу всім нагадати – це можуть працювати заклади дошкільної освіти, заклади спеціальної освіти, а також навчатися учні перших-четвертих класів. Разом з тим, з 15 листопада буде ще раз переглянуто питання щодо їх навчання на дистанції, так як кожен день педагогічні працівники вакцинуються вже другою дозою. І, як я вже сказала, ми підходимо до того рубежа, який дасть нам можливість 100% бути вакцинованими. Загалом у Донецькій області 139 тисяч осіб захворіли на COVID-19. Зараз на лікарняному ліжку знаходиться 3131 людина, 59 з них – діти. Водозабезпечення регіону, ситуація в лікарнях та робота Слов'янської ТЕС – ці теми стали ключовими під час робочої поїздки нардепа від ОПЗЖ Наталії Королевської на Донеччину. Зокрема, у Слов'янську провели екстрене засідання лідерів місцевого самоврядування, де обговорили ситуацію з водопостачанням міста. Більше подробиць далі від наших кореспондентів. У Слов'янську пройшло екстрене засідання депутатів Краматорської районної ради разом з представниками Асоціації місцевого самоврядування Донеччини, в ході якого були розглянуті проблеми водопостачання міста та всього регіону. Депутати Краматорської районної ради, представники громадськості, експерти та народні депутати разом шукали можливі шляхи подолання водної кризи. Відсутствие води в кранах, 120-тисячний город, пандемія, Слов'янськ – город, который входит в красную зону. И, конечно, я прочитала заявление главы ВЦА города Славянска, господина Ляха. Я хочу его прям зацитировать. «Воспитательная встряска оказалась действенной. Как только подача воды сократилась, платежи от населения значительно возросли. Значит, нужно вынести урок и платить за услуги регулярно, чтобы подобные ситуации не повторились». Такие меры недопустимы. Вот эта вот принудительная либо показательная остановка на 3-4 дня или на неделю подачи воды или сокращения, вот эта ситуация этим хорошим ничем она не обернется в ближайшем будущем для населения. Учасники засідання вважають неприпустимим те, що майже всі мікрорайони Слов'янська на тиждень залишилися без води, тим більше в умовах пандемії. І наголошують, винні мають понести за це відповідальність. Всі там вже є долги, які вже їх просто і більше 5-10 років. Ці суми просто треба списати для того, щоб можна було працювати. А так вони зараз висять, от вони в водоканалі показують. Тут у нас долги від населення такі. Методом репрессий, ограничение доступа людей к воде заставит людей платить за воду. Мы обращаемся к президенту, обращаемся к правительству. Такие методы недопустимы. Мы обращаемся в правоохранительные органы расследовать этот прецедент, чтобы он больше не повторился нигде в нашей стране, и чтобы те, кто дали такой преступный приказ отключить
людей от воды в 120-тисячному городе были наказаны. Нардеп заявила, позбавлення доступу людей до води вважає порушенням Конституції і разом з командою відстоюватиме права жителів міста та регіону. Також неприпустимою вважає Наталія Королевська і ситуацію, що склалася у сфері енергетики, зокрема відсутність вугілля на Слов'янській ТЕС. Про це вона заявила під час візиту на підприємство. Отсутствие угля не дає можливості виходити таким мощним, серйозним підприємством на повну мощність. Зараз потрібно срочно створити антикризисний штаб, срочно формувати програму, об'єднати зусилля всіх професіоналів. Нині ж усі 12 ТЕС в Україні змушені працювати на межі, генерувати енергію, отримуючи вугілля буквально з коліс. Нардеп закликала владу спільними зусиллями створити програму подолання енергокризи і не ставити під загрозу теплопостачання в містах, як Миколаївка, що опалюються за допомогою ТЕС, особливо в умовах пандемії, коли лікарні ледь справляються з кількістю хворих на коронавірус. А саме такою є ситуація в Миколаївці. Тому ми требуємо від правительства срочного пересмотру сьогодні програм по ковідним пакетам, срочного пересмотру виплати сімейним лікарям, людям, які знаходяться на вакцинах. Нардеп відвідала лікарні міста Миколаївки, спілкувалася з лікарями, які в один голос говорили про вкрай низьке фінансування лікарень і неспроможність медичної системи якісно боротися з пандемією. Наталія Королевська закликала депутатів Верховної Ради зібратися на позачергове засідання і ухвалити зміни до бюджету в частині медицини. В Україні почав працювати чат-бот патрульної поліції під назвою Drug Hunters. Це програма, яка дозволяє анонімно повідомити правоохоронцям про так звані закладки наркотиків. Вона працює в месенджері Telegram. Як скористатися нею? Про це далі. Drug Hunters – таку назву має чат-бот, який надає можливість громадянам анонімно повідомити в поліцію про місце закладки наркотиків або їх розповсюджувачів. Цю програму в месенджері Telegram запустила патрульна поліція. В даному чат-боті передбачена функція повідомлення про таку подію за допомогою обрання свого міста, безпосередньо там, де відбувається ця подія. Далі безпосередньо вказування адреси такого місця і також можливість долучення додаткових відео і фотофайлів для того, щоб патрульні поліцейські змогли швидше виявити та відреагувати на дану подію. Щоб залишити повідомлення, достатньо відкрити чат-бот у своєму телеграмі і розпочати діалог. Після отримання заявки патрульні виїдуть на місце для перевірки інформації та вжитимуть заходів щодо пошуку зловмисників. За наслідками нашого відпрацювання таких викликів, найбільш такі і резонансні, і знакові випадки, ми також будемо повідомляти, публікувати це для того, щоб від нас надходив фідбек і громадяни також бачили результати своїх повідомлень і результати нашої діяльності. Скористатись чат-ботом можуть усі громадяни в тих містах, де працює патрульна поліція. За 10 місяців поточного року патрульні поліцейські затримали понад 7 тисяч осіб, які займалися розповсюдженням наркотиків за допомогою закладок. Правоохоронці сподіваються, що із запуском чат-боту боротьба з цим явищем стане значно ефективнішою. Таким були новини сьогодні. Прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з нами та будьте здорові!